Вітаю вас. Дякую, що всі прийшли вчасно. Буду з вами відвертою. Я не очікувала такої явки гостей. In Ukraine, because of the invasion by Russia, because of the escalation of the war, the situation with regards to gender-based violence, in that domestic violence, in that sexual violence, in that conflict-related sexual violence, is just so much worse, particularly for women and girls. They are much more exposed because of the war. We must not normalize gender-based violence. Not even during a war. Ми є чуйними один до одного. Українці стали дружнішими, і я переконана, що домашнє насильство замовчувати не будуть. І звернень до поліції буде більше. Стояти з вами – це для нас велика честь. А я думаю, що ми всі знаємо, що ця присутність також дуже доречна, коли йдеться про постраждалих від насильства. Коли йдеться про постраждалих від насильства, ми всі є зобов'язані з ними стояти. І тоді, тому, коли ми говоримо, як Канада, будемо з вами стояти, це і з державою у війні, і також з тими, які думають, що вони вже забуті, мусимо їм пригадати, що вони не є забуті. І тому ми далі продовжимо свою роботу в цій сфері. Я дуже хочу сказати велике дякую нашому партнеру, фонду UNFPA, за те, що дозволили нам постояти поряд з такою важливою темою, розказати такі історії, підсвітити для глядача такі сервіси та цих героїв. Тож я закликаю вас, не мовчіть. Якщо вам відомі випадки насильства, дзвоніть в поліцію, дзвоніть на гарячі лінії, дзвоніть тим, хто може це зробити за вас. Порушуйте тишу, не будьте байдужими.